Тернополяни зібрали ініціативну групу біля будинків 7 та 9 на бульварі Дмитра Вишневецького. Тернополянин Роман Рябко каже, живе неподалік. Злом я поховав, що 12 дерев, саме така от нищіна завіска, до 2 метрів, так от обрізали ці дерева. Не то, що звали, обурило. Мешканець цього будинку на бульварі Дмитра Вишневецького Роман Коваль каже, обрізку проводили їхні ОСББ на прохання мешканців будинку поряд. Не потрібні вони тут. Перший поверх вони закривають повністю. Правильно зробили, що зрізали, правильно зробили. Тому що такі дерева і гіляки падають, діти йдуть, все пали. Ну гляньте, от скільки метрів має бути від фундамента. Для самого тут не пройти, ні доріжки, немає нічого. Мешканці розповіли, що дозвільні документи на обрізку дерев від управління житлово-комунального господарства мають. На камеру їх показувати відмовились. Голова правління ОСББ 7-го будинку на бульварі Дмитра Вишневецького Марія Марцянишин телефоном ситуацію прокоментувала так. На території ми підрізали, але не обрізали. Ні не під корінь, нічого. Ми просто робили санітарну чистку, тому що це в дійсності дуже заважало мешканцям. Було темно в квартирах, захаращено, обвалювалися гілки на машини. То, що нам допустимо, то, що ми могли, то ми зробили. Тим більше, самі мешканці обрізали. Тому що будинок тільки не перейшов до ОСББ, ну настільки грошей багато немає, щоб робити настільки дороговартісні роботи. За коментарем щодо зрізаних дерев на ділянці біля будинку на бульварі Дмитра Вишневецького ми звернулися до міської ради. Головна спеціалістка відділу благоустрою Світлана Молдецька каже, дозвільний документ на підрізку дерев не передбачений. За її словами, ОСББ 7-го будинку на бульварі Дмитра Вишневецького зверталися до них. Їм надали лист погодження. Дозвільні документи законодавством не передбачені. Однак, коли до нас надходять звернення від юридичних осіб, від ОСББ чи від управителів будинків будь-яких, стосовно того, щоб погодити проведення робіт з підрізки, то звичайно, що ми можемо надати такий лист погодження. Держінспектори перевірили, як обрізали дерева біля будинків 7-го та 9-го на бульварі Дмитра Вишневецького. Це взагалі не обрізка, це залишили великий пеньок. Це є пошкодження дерева до ступеня припинення росту. Так, воно, це не є обрізка. Це практично зрізали голову повністю дерева, вкоротили занадто, вкоротили стовбур. Скелетні гілки мали би залишитися. За словами Василя Дуди, за пошкодження зелених насаджень передбачений штраф до 850 гривень. Тетяна Панченко, Оксана Максимлюк, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.